Привіт! Я Ганна Різаддінова. І сьогодні ми разом з тобою зробимо ще один крок до твоєї мрії. Їх буде ще багато, але найважчий завжди наступний. Ти вже подолала свій особистий шлях до перемог, але треба зробити ще один крок. Ще один крок до вдосконалення. Ще один крок через біль. Для нас з тобою не існує слів «я не можу». Ще один крок через суперників. Адже ми найкращі. Ще один крок всупереч сумнівам. Адже я в тебе вірю. Ще один крок до свободи. Адже на коврі ми як у своїй воді. Ще один крок до нашої перемоги. До твоєї перемоги.